Вітаю вас, друзі! Час хвилюватись. І сьогодні ми з вами хвилюємось про страховий стаж і документи, які його підтверджують, а також про інші питання пенсійного забезпечення. У нас в студії начальник управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Олександр Кірушов. Нагадую, що ми хвилюємось в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Якщо у вас є питання, телефонуйте, і Олександр Вікторович буде вам відповідати. Тож ми починаємо. Олександр Вікторович, доброго дня. Здравствуйте. Здравствуйте, спасибі. Шановні телеглядачі. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію, щоб ми з вами продовжили наше хвилювання. Ми з вами хвилювались у попередній програмі про страховий стаж і про пенсійну реформу. Олександр Вікторович, будь ласка, зараз готується законопроект про пенсійну реформу. Багато чутків про пенсійну реформу. А що входить, яке поняття входить в зміст пенсійної реформи? Можна зараз говорити про пенсійну реформу чи просто про якесь реформування пенсійного фонду? Так, поняття пенсійна реформа – це досить таке обширне поняття, і, як кажуть, за один раз його зробити неможливо. Тобто це повинні були здійснюватись певні кроки. Вона відходить, зрозуміло, від самого поняття пенсія, тобто щоб пенсія – це вже кінцевий результат. Щоб до нього дойти, треба щось робити. Що значить робити? Значить, треба отримати страховий стаж людини на протязі певного періоду, треба мати заробітну плату, сплачувати в неї внески відповідні, і відповідно потім буде нараховуватись пенсія. Тому у нас, скажімо так, пенсійне реформування, не реформа, а пенсійне реформування йде, починаючи з 2004 року, як я вже говорив на минулій передачі. І на сьогоднішній день це іде, поки що йдуть зміни в солідарну систему. Що передбачав закон, коли ми його прийняли в 2004 році? Він передбачав три рівня пенсійного забезпечення – солідарний, накопичувальний і недержавний. На сьогоднішній день продовжується в нас діяти лише солідарний рівень пенсійного забезпечення. Хоча у законі тому від 2004 року закладалися норми, що вже з 2009 року ми повинні були перейти на накопичувальну систему, тобто на другий рівень. Але, як бачите, так склалась у нас ситуація в країні, не досить добре у нас економічне положення в країні, а тому на цей час ми до сих пір не перейшли на накопичувальну систему. І для цього проводяться наступні кроки, щоб упорядкувати нашу солідарну систему таким чином, щоб ми вже змогли перейти до цієї накопичувальної системи. Для цього що потрібно? Потрібно легалізувати заробітну плату. Тобто всі не секрет, це всі знають, що багато у нас є роботи в тіні, тобто неофіційно працюють працівники. Для того, щоб вивести це все, як кажуть, на офіційний рівень, як кажуть, на білі зарплати. Тобто проводяться певні кроки і певні зміни в певні законодавчі акти. Також розглядаються, звичайно, і питання по тих пенсіонерах, які вже вийшли на пенсію. Тобто вони отримують пенсії, розраховані ще на рівні, як кажуть, 2004-2008 року, і треба з ними щось робити. Тому що у нас, ви розумієте, інфляція росте великими кроками, а пенсії залишаються на досить низькими. Тому і проводяться ці певні зміни. Тобто я хочу наголосити, що на сьогоднішній день поки що це проводяться зміни тільки в солідарній системі. І те, що буде, планується у вересні вже цього, ну, в цьому місяці, планується у Верховній Раді розглянути в другому читанні законопроект. Але, як вже відомо із тих же засобів масової інформації, є багато внесено змін до першого законопроекту, про яких ми, звичайно, ще не знаємо і не бачили. Уже будемо чути по тому, як буде обговорюватися цей законопроект у Верховній Раді. Як його приймуть в остаточному варіанті, тоді вже, коли дізнаємося, тоді будемо більш предметно говорити. Ну, звичайно, коли, якщо про що знаєш, тоді можна і говорити про це. Олександр Вікторович, будь ласка, ми говорили про і продовжуємо хвилюватись про страховий стаж. Який основний документ необхідно подавати до органів пенсійного фонду, щоб підтвердити страховий стаж до 1 січня 2004 року? Ну, я хочу ще раз нагадати телеглядачам, що ми минулої передачі розглядали якраз
про поняття страхового стажу і про те, що ми стаж як розраховуємо з 1 січня 2004 року, що він обчислюється вже за даними персоніфікованого обліку. А до 1.1.2004 року стаж у нас залишився, скажімо так, обчислюється за раніше чинним законодавством. Тобто, скажімо, за паперовими документами в більшості випадків. Основним документом, ми всі знаємо, це загальновідомо, є трудова книжка. Тобто за трудовою книжкою ми визначаємо страховий стаж. Але перш ніж сказати, ну, що цього мало, що за основний документ трудова книжка, на що треба громадянам звертати увагу, я хотів би на це звернути. В першу чергу увагу до громадян, що трудові книжки на їх оформлення. Тобто роботодавець, він повинен знайомити, і коли він носить записи в трудову книжку, він повинен знайомити відповідно працівника з ними, що він там йому пише, що потім, коли людина її вже отримує і досягне пенсійного віку, щоб не було проблем, як кажуть, по пошуку якихось документів в зв'язку з виправленнями, там, не записаними певними записами і так далі. Бо це затягує сам процес потім призначення пенсії і так далі, і, як кажуть, і людині потім не сильно це приємно. Тому хотів би звернути в першу чергу на першу сторінку, щоб всі подивилися, щоб там були записи, прізвище, ім'я по батькові. Тобто, якщо у жінок зміна була прізвища, то повинно бути з боку прописано, на підставі якого документа проведена ця зміна прізвища. Далі там стоїть рік народження, а може стояти дата і місяць народження. Тобто, щоб чітко було написано, якщо стоїть рік народження, значить повинен бути рік. Якщо стоїть дата, місяць і рік, то повинна бути вказана і дата, і місяць, і рік. Бо якщо буде вказаний тільки рік, ця трудова книжка вже не приймається до уваги. Тому що невідомо, чия ця трудова книжка. Тобто, вона не відповідає змісту її заповнення. Потім, звичайно, повинна бути місце, є місце печатки, коли перший роботодавець вносить запис, він повинен поставити на першій сторінці печатку, що він заповнював цю книжку. Є в нас такі випадки, що печатки не ставлять, і потім ми всю книжку запитуємо по різних архівних установах, бо зараз важко знайти ті вже підприємства, вони поміняли свої назви і так далі, і ліквідувалися. І, звичайно, це все нам заважає, як кажуть, в нашій роботі. Тому хотілося, щоб і громадяни були пильними в першу чергу. Потім, коли вже самі записи в трудовій книжці, треба звертати увагу на дати, які заносяться, потім на накази, тому що буває дата там 87-й рік, а наказ 86-й рік. Починаємо знову уточнювати, а це знову ж таки час. Для того і людині затримується призначення самої пенсії. Ну і підписи відповідальної особи, там і печатки за, ну, в кінці кожної записи і так далі. Олександр Вікторович, але це робота відділу кадрів? Да, це робота відділу кадрів підприємства. Ну, бувають вже в нас і, ну, люди різні бувають, бувають нерадиві і працівники і в відділах кадрів, які десь щось пропустили, а коли людина отримала, людина повинна... В неї написано в цій інструкції, що вона має право ознайомлюватися з записами в трудовій книжці. І якщо відділ кадрів її не ознайомив, вона має право підійти і попросити, дайте я подивлю, що ви мені там написали, які періоди і так далі. Щоб потім звіритись, і в мене не було проблем. Тобто є трудова книжка, яка підтверджує страховий стаж, а яким ще документом можна підтвердити страховий стаж? Ну, от, саме за відсутності трудової книжки, тому що мало ли, що, ну, бувають різні ситуації, люди втрачають трудові книжки. То можуть бути довідки, як самих підприємств, якщо вони на сьогоднішній день діючі, чи архівних установ. Це ж ті ж особові рахунки на нарахування заробітної плати. Починаючи з 98-го року, у нас є дані персоніфікованого обліку. Ну, персоніфікований облік у нас вводився з 98-го року. Фактично, офіційно ми по стажу, я вже говорив, обчислюємо з 1 січня 2004 року, але тут враховується сплата внесків. До 1.4 у нас сплата внесків не враховується. Враховується нарахування лише внесків. А то, що підприємство не сплачувало, вини людини немає, і ми в стаж зараховуємо все рівно. Олександр, тому тут хотілося... вибачте, у нас є дзвінок, давайте послухаємо, а потім, потім повернемось до нашого питання. Алло? Алло? Алло, да, здравствуйте, говорите, пожалуйста. Алло? Алло. Да, говорите. Дело в том, что я с 2003 года пенсионер как служащий. Сегодня предлагают пенсиям с 2008 не пересматривать. Нам, госслужащим, предлагают переходить
на общую пенсию. А у меня такой вопрос. Если я сейчас перейду, или это нужно делать после принятия закона, или до закона переход такой делать, как отразится обсчет моей пенсии? Вот говорят, что есть какая-то тут сейчас, Олександр Вікторович, ну, якщо говорити про законопроект, текст якого опублікований, і ми з вами про нього знаємо, то всім перерахунки будуть проведені всім пенсіонерам по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Незалежно від того, яку ви отримуєте пенсію, по закону про державну службу, по закону про органів місцевого самоврядування, там наукові пенсії чи прокурорські пенсії і так далі, всі пенсії будуть перевірені на предмет доцільності отримання за законом на про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування без звернення громадян. І якщо вам буде вигідніше отримувати пенсію перераховану вже на загальних підставах, вам її будуть платити. Менше вам ніхто платити не буде. Будь-який час, якщо ви захочете, ви зможете звернутися до пенсійного фонду і перейти на пенсію державного службовця. Але ну, це я не знаю, які повинні бути випадки. Тобто, хто захоче отримувати менше, якщо будуть платити більше. Звичайно. Да. Олександр Вікторович, будь ласка, повертаємося до питання, який ще документ може підтвердити страховий стаж? Ну, от я хочу сказати, да, я продовжу про дані персонівкового обліку до 98-го року. Правда, не всі підприємства розпочали цю роботу з 98-го року, але є такі, що розпочали. То, якщо немає записів в трудових книжках, ми використовуємо і ці дані, починаючи з 98-го року до 1 січня 2004 року. Тобто такі документи. Ну, довідки, я вже сказав, навіть профспілкові квитки, в яких є, скажімо так, підтверджено сплату внесків за певний період, теж можуть враховуватися для того, щоб ми прийняли якісь рішення про обчислення страхового стажу. А, будь ласка, Олександр Вікторович, зараз теж багато чутків. Наприклад, чи враховується до стажу час навчання, коли людина навчається в якомусь... Навчання. Знову ж таки, ми розглядаємо тут два періоди. До 1.1.2004 року і з 1.1.2004. Тобто до 1.1.2004 року, якщо людина навчалася в цей період, тобто... З 90 по 95, наприклад, там, з 85 по 90 рік, ми все зараховуємо до страхового стажу на підставі дипломів. Нема диплому, видається довідка учбовим закладом про періоди навчання. І ми за ними теж зараховуємо стаж. Починаючи з 1 січня 2004 навчання до страхового стажу не зараховується. Взагалі? Взагалі не зараховується. Тут пропонується, ми вже говорили на минулій передачі, заключати договори добровільної участі і сплачувати внески в сумі не менше, ніж мінімальна заробітна плата. І тоді буде зараховано певний стаж. Ну, це вже більше питання, можливо, до батьків, які можуть заплатити за свою дитину, тому що дитині, я ж розумію, повинні навчатися. Ну, звичайно. І їхні підработки, навіть які у них невеличкі є, цим справі не допоможуть. Угу. Олександр Вікторович, будь ласка, у нас є дзвінок. Алло? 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 Алло, говорите, здравствуйте. Это город Первомайск. Я бы хотела задать такой вопрос. С 99-го года я на едином налоге была предприемцем. Оформлялась, два года мне не учли. Я оформлялась в 12-м году по болезни на пенсию. Два года, 99-й по 2001-й по ноябрь месяц, мне два года и два месяца, не учли пенсионный фонд, стаж не зарахували. Якщо ви були на єдиному податку, стаж вам не могли не зарахувати, тому що весь стаж підприємців, це виключення в залежності від того, що я говорив. Якщо найманий працівник працює, за нього підприємство нарахує внески, але не сплачує, то ми все рівно в стаж беремо. За підприємців, за весь період, в тому числі, незалежно від цього, до 1 січня 4-го, після 1 січня 4-го, стаж зараховується страховий лише у випадках сплати внесків. Це відноситься до фізичних підприємств. Якщо ви були на єдиному податку, то частина від нього повинна була йти в пенсійний фонд. Сума до 1.1.2004 ролі не грає. Одна копійка, образно, як ми кажемо, то це вже стаж, цей місяць зараховується до страхового стажу. Тобто, якщо ви були на єдиному внеску, там повинно було сплачуватись і до пенсійного фонду. Тому треба вам уточнити у пенсійному фонді, у податковій інспекції, за які роки ви сплатили цей єдиний внесок. І тоді ви побачите. Якщо ви сплатили, то стаж повинен обов'язково бути зарахований.
Обов'язково бути зайвим. Да. Угу. Олександр Вікторович, а будь ласка, ми говоримо про пенсійну реформу, а зараз вже проводяться перерахунки по пенсійній реформі? Ну, звичайно, ні, не проводяться, тому що, як я вже казав, що у нас є тільки перше читання і текст першого читання. Незрозуміло, які поправки внесуть у друге читання і що там буде. Тому, звичайно, зараз чекаємо. На цьому тижні не обіцяли, розглядають там реформу, іншу реформу освіти, здоров'я. Ну, надіємося, що на другий, третьому тижні і нашу реформу теж, ну, не реформу, а зміни в закони, скажімо так, розглянуть, і тоді ми вже будемо говорити про неї. А на нас чекає знову дзвінок нашого глядача. Будь ласка, алло. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Можна задати вопрос? Конечно. Ну вот смотрите, я работал на основной работе и по совместительству. В трудовой книжке у меня основная работа отмечается и страховой стаж, а по совместительству у меня есть справка. Прибавляется ли страховой стаж по совместительству к основному стажу? Это раз. И зарплата прибавляется по совместительству к основной зарплате. Как это понять? Зараз, Олександр Вікторович, попробуємо. Да, зразу роз'ясню, що стосується страхового стажу, стаж вважається в одинарному розмірі. Тобто ви працюєте, вважається період до страхового стажу. Тобто тут зрозуміло. Що стосується заробітної плати, то вона плюсується дійсно. Тобто якщо ви предоставите нам довідку про заробітну плату, з неї сплачує, ну, нараховані страхові внески на неї, якщо це період до 1-го, 1-го, 4-го, то вона теж буде врахована після перевірки, підтвердження первинними документами. А ще питання про працюючих пенсіонерів. Олександр Вікторович, будь ласка, наприклад, людина працює на Чорноморському суднобудівному заводі, і вона, працюючий пенсіонер, зарплатню вона не отримує, а 15% пенсії з нею, 15% з цієї зарплатні, ні, пенсії знімають. Да, чому так? Тому що вона є фактично по статусу працюючої особи. У нас є відповідний порядок 22.1, який ще затверджений у 2005 році, змінами там чітко прописано, хто є працюючою особою. Тобто особа, яка уклала трудовий договір, договір цивільно-правового порядку з підприємством в даному випадку, і вона числиться на підприємстві. То, що вона не отримує заробітну плату, це не значить, що вона не є працюючою особою. Тому що у її трудовій книжці написано прийнятий на таку-то посаду, тобто вона все одно є працюючою особою. Тільки після внесення, якщо не платять зарплату, можна внести, звернутися до роботодавця, внести запис про звільнення з роботи, і ми проведемо відповідний перерахунок пенсії. Але ж знову, якщо з 1 жовтня по законопроекту, тому що у нас є, це все відмінять, ну, тут залишилось уже небагато часу, всього можна нічого почекати, так що почекаємо, будемо надіятися на краще, що приймуть цю норму і всім пенсії будуть виплачуватись тут, де працювати. У нас знову дзвінок, алло, алло, ми слухаємо. Здрасте. Добрий день. Здравствуйте, говорите, здравствуйте, пожалуйста. Я хочу узнати насчет вредного стажа. Говорите, да-да, говорите, пожалуйста. Ну вот, если в психбольнице работать, сколько лет нужно трудового стажа? В психбольнице сколько? Нет, в психбольнице працювати можна. І що я хочу сказати тут, да, можна працювати, да, і отримувати певний стаж. Що стосується, розпочнемо зразу з загального питання, як взагалі цей стаж обчислюється. До 1 січня 2004 він обчислюється в подвійному розмірі. Є норма закону про пенсійне забезпечення, стаття 60, і там прописано. Починаючи з 1.1.2004 року, до страхового стажу зараховується в одинарному розмірі. Але, переходячи до, як ви кажете, врядного стажу, пільгового ми його називаємо. Тобто, що значить з пільговим стажем? Це він йде для визначення права на пенсію із зменшенням пенсійного віку. Тобто, людина, яка має цей стаж, може раніше піти на пенсію, ну, зокрема, як чоловік, йому 60 років загальний вік, а може піти, якщо це список 2, у 55 років, якщо список 1, у 50 років, тобто на 10 років раніше. От цей стаж вважається для права за весь період. Тобто працювали ви з 2000 року по 2017, от з цього періоду ми для права зарахуємо його в подвійному розмірі. І у вас там
Для чоловіків треба 12,5 років стажа, це для того, щоб в 55 років піти на пенсію, і в 50, якщо це список один, треба 10 років. А в подвійному у вас вже буде, ви розумієте, скільки, тобто право на пенсію буде. Ну, слава Богу, що буде право на пенсію, Олександр Вікторович. Будь ласка. Ну, треба ще виконати основні особи, основні там умови щодо стажу загального, щоб був він. Тому що ну, ми ж не знаємо, нам не об'явили, скільки людина працювала. Але все ж все одне да. Подвійний стаж зараховується. Да. А будь ласка, чи буде в разі прийняття законопроекту номер 6614 про пенсійну реформу враховуватися для визначення права та обчислення пенсій весь стаж чи лише з 1 липня 2000 року? Ну, але Олександр Вікторович, вибачте, у нас є дзвінок. Давайте послухаємо, так? Да. Алло? Здравствуйте. Здравствуйте. Скажіть, пожалуйста, мені вже 56 років. Йому дали групу. Рабочая группа его. По начислению он должен получать 50% от начисленной пенсии. 60 лет получать полную пенсию начисленную, если у него не будет хватать этих 4 года стажа. А сколько років стажу я? Сколько лет стажа? 30,5. 30,5. Ну, мы по 56 років, це... Плюс 4 до 60 років, да, нас наступного року, як планується по законопроекту, 25, тобто стажу буде достатньо, на пенсію за віком він зможе перейти і отримувати. Який вже буде розмір, це ми будемо дивитися на той час, в залежності від заробітної плати і стажу, тут же ж не тільки стаж грає роль. Тому сказати точно, який розмір ми не можемо, а от щодо права на пенсію буде, ну, якщо розглядати на сьогоднішній день. Ну, слава Богу. Олександр Вікторович, у нас залишається не так вже багато часу, але я думаю, встигнемо. Що щодо ось цього прийняття законопроекту номер 6614 про пенсійну реформу, чи буде в разі прийняття цього законопроекту враховуватися для визначення права та обчислення пенсії весь стаж? Або лише з 1 липня 2000 року? Ну, йшли до розмови, і люди звертаються з цього питання. Що таке за дата 1 липня 2000 року? Ми повинні всі з вами розуміти, що це дата, з якої ми обчислюємо заробітну плату за даними персоніфікованого обліку. І, можливо, ця дата в когось виникла. Хочу всіх заспокоїти, щоб не хвилювалися, що стаж як обчислювався, так і обчислюватись буде весь. За всіма документами, ті, що ми тут перераховували, із початку трудової діяльності, чи навчання, чи служби в армії, і до закінчення. Тобто на 1 липня 2000 року ця дата тільки стосується заробітної плати. А ось, наприклад, чи будуть відновлені пенсії в повному розмірі працюючим пенсіонерам після прийняття законопроекту про пенсійну реформу? Ми вже якби це питання вже частково обговорили, да, що законопроектом передбачається відновлення всіх пенсій. Для тих, хто отримує спеціальні пенсії, це ж знову ж таки закону про держслужбу, там органи місцевого самоврядування і так далі. Якщо вони будуть продовжувати працювати на цих посадах державних службовців, органів місцевого самоврядування, то пенсія їм буде виплачуватись в частині, що відповідає закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто не пенсія державного службовця. Якщо звільняться з посади, буде виплачуватись в повному розмірі пенсія державного службовця, для прикладу. А щодо державного службовця, чи залишиться після прийняття законопроекту про пенсійну реформу право на вихід на пенсію державним службовцям? Ну, знову ж таки, цей законопроект не вносить ніяких змін до діючого законодавства. У нас на сьогоднішній день залишились пенсії державним службовцям, але, скажімо так, вузькій категорії. По-перше, це лише вихід на пенсію за віком. І лише тих особах, які на 1 травня 2016 року, тобто на день набрання чинності новим законом, певного стажу на державній службі. Або 10 років для тих, хто працював, і 20 років для тих, хто вже не працював на 1 травня 2016. І знову ж таки тут умова, що цей стаж повинен бути, скажімо, лише на посадах, які відносяться до категорії посад державних службовців. Тобто у нас до стажу ми зараховували державну службу і армію, там, і партійні органи, комсомольські, там, різні прирівняні роботи. Ці всі види робіт не входять в цей 10-річний чи 20-річний стаж. Щоб люди розуміли, навіть працівники, скажімо так, податкової служби найбільше тут у нас страдають від цього, тому що у них не присвоюються ранги державних службовців, а ранги там перший, другий, третій ранг, ну, тобто мали свої звання певні. Так у прокурорів певні звання, у суддів певні звання. Оці люди, вони
не є державними службовцями, я маю в виду, які відносяться до посад, до категорії посад державних службовців. І право на виходи на пенсію продержслужби вони не мають. Не мають. І залишаться без пенсії? Ні, ну у них своя пенсія там. Своя, ну, кожного, на загальних підставах там суддів є довічне грошове утримання. Так що, ну, слава там... Богу. Олександр Вітович, у нас залишилось ще питання, але не залишилось часу для продовження нашого хвилювання. Тому, друзі, до наступної зустрічі. Сьогодні ми хвилювались про страховий стаж і взагалі про пенсійну реформу, на яку чекаємо. Разом з начальником управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Олександром Кірушовим. Ну а зараз не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.